А что вы думаете по поводу этой акции? Что я могу думать? Правильно, неправильно проводят? Правильно, конечно. Да? Конечно. А вы поддерживаете Анатолия Гринценко? Поддерживаю людей и кандидатов, еще пока я не определилась, которые за народ. Народных кандидатов. Да, чтобы люди наши, они достойно жили, они этого заслужили. А по поводу Петра Порошенко, что вы ему хотите передать? Сложно. Ну вот в двух словах, вот что в голову пришло, то и... Ну что ему передать? Нельзя быть таким... Жадным, да? Ну жадным и невнимательным таким к народу. Таким халявши там нельзя быть. Да, да. Нельзя. Спасибо надо вам. Президентом... Друзі, всі, напевно, дійшли. Я сподіваюсь, ми нікого не загубили. Ще раз усім дякуємо. Дякуємо, що в суботу, такий сонячний день, ви все ж таки прийшли на справжню і важливу, дуже важливу громадянську акцію. Як завжди, і напевно по сценаріям українських, я впевнений, що кожної такої акції, кожного тижня нас буде ставати все більше і більше. Хоча зараз, напевно, ви бачите, тут серед нас точно сотні людей, з різних партій. Я маю честь представляти штаб Анатолія Гриценка. І я думаю, що ви розумієте, чому ми всі тут зібрались. І саме зібрались під адміністрацією президента. Підкуп. Масштабний підкуп, який починається з усіх, в усіх куточків країни. Наш штаб, штаб Анатолія Гриценка, останні тижні отримав сотні фактів підкупу, які є в Черкасах, Чернігові, Вінниці, Одещині і навіть Луганській, Донецькій області, Західній Україні. Всюди будується велика масштабна сітка по підкупу виборців. Ви знаєте, в будь-якій європейській країні, в будь-якій цивілізованій європейській країні, якщо влада не виконує своїх обіцянок, що вона робить? Якщо вона втрачає довіру, куди вони йдуть? Вони йдуть у відставку. Вони не балотуються і не приймають участь в виборах. Це в Європі. А що в нас? А в нас, якщо ти втратив довіру, якщо ти втратив рейтинг, є ще єдиний шлях. Шлях підкупу. Якщо ти був у владі, накрав мільярд, півмільярди, можеш вибрати за Порошенка, получиш, отримаєш цей подарунок. Є інша справа. Штаби Петра Олексійовича Порошенка запрошують, виходять, одновременно сказали. По домівках так, ніби вони соціологічне опитування, і пропонують підписати угоду, яка, звичайно, ніякої юридичної сили немає взагалі, зобов'язання такі, щодо того, що ви зобов'язуєтесь підтримувати Петра Олексійовича Порошенка. Вам за це 500 гривень до виборів, після виборів 500 гривень. Звичайно, як я вже сказав, такі зобов'язання жодної юридичної сили не мають. Але на кого вони розраховують? Вони розраховують на пенсіонерів, незабезпечених, інвалідів, якусь молодь, яка не цікавиться виборами і просто забере гроші і проголосує. На цю категорію людей вони розраховують. І навмисно довели ситуацію до цього. Зараз ця ситуація перед виборами, вона чітко демонструє, що цій владі, оцій, ось вони, адміністрації президента, Нацбанку, який за вашими спинами, поряд Кабінету міністрів, не треба ніякого економічного розвитку. Чому? Тому що заможна людина, яка отримує середню заробітну плату $700, вона свій голос продавати не буде. А на кого треба зробити ставку? На збіднілих людей, які просто виживають, а не живуть. Ось таким будуть роздавати, скуповувати свої голоси. Ні, друзі, це не вибори. Підкуп – це не вибори. Це профанація. Ми всі боролись на першому і другому Майдані за чесність. За чесні вибори, за чесні процеси,
за чесні демократичні процедури, без кнопкодавства в парламенті, без корупції в адміністрації президента. Що ми отримали? Що ми отримали? Тому, друзі, єдиний шанс цьому протистояти, я б ще тут закликав, я розумію, ви сьогодні прийшли, ви, вам болить все, вам це болить, ви розумієте значення виборів 31 березня, тому що 5 наступних років ми знову будемо жити в очікуванні, з міграцією, стагнацією. Виступаю, ще будуть виступати інші громадські діячі з різних політичних сил, будуть виступати журналісти. Ми з вами маємо створити такі умови, де цей підкуп буде унеможливлено. Разом з людьми, які пройшли війну, з ветеранами війни, атовцями, разом з автомайданами, з іншими організаціями, яким небайдужа ситуація ця, ми будемо створювати штаби по протидії підкупу. Будемо приходити на вибор, на ці пункти роздачі грошей з відео, з журналістами, з мобільними телефонами. Будемо це все слідкувати разом з грошима, разом з людьми, передавати до міліції. Отак от просто взяти і передавати. Ні, міліції. І тут подякуємо поки що міліції і міністру внутрішніх справ, який вже офіційно заявив. Поліції, вибачте. Хоча іноді різниці і немає між поліцією і старою міліцією. Який офіційно заявив, що владна кандидатура, яка балотується на посаду президента, готує велику мережу. Це офіційно.